Трагічна дата. 5 років тому почалися масові розстріли учасників Революції Гідності. 18 лютого 2014-го силовики оточили урядовий квартал, закрили усі станції метро, в'їзд до столиці заблокували. Зранку учасники протесту пішли мирною ходою до Верховної Ради, але там їх зустріли потужні лави спецпризначенців і тітушок. Антимайданівці, євромайданівців закидували камінням і забивали битами. Силовики виловлювали закривавлених протестувальників і тягнули до автозаків. Ще до обіду 2 людей загинули, десятки були поранені. Ближче до вечора Беркут штурмував Український дім, проте протестувальники до останнього тримали оборону Майдану. Ближче до опівночі запалав будинок профспілок. 2 БТРами силовики намагалися розвалити барикади. Одну з бронемашин протестувальники підпалили. Беркут застосував вогнепальну зброю, шумові гранати із прикрученими до них шурупами і гвинтами. За даними медслужби Майдану, у той день загинули близько 2 десятків людей. І сьогодні у Києві біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбудеться панахида в пам'ять про загиблих. Як це відбуватиметься, дивіться у наступних випусках «Заман».